Хлопчик впав на дах магазину, там було багато снігу, ймовірно, це врятувало йому життя. Наразі стан дитини важкий і стабільний. Його госпіталізовано в Хмельницьку обласну клінічну лікарню із діагнозом політравми та закрита черепно-мозкова травма. За даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань буде внесено відомості за статтю 166 Кримінального кодексу України, тобто злісне невиконання обов'язків по догляду за дитини, що спричинило тяжкі наслідки. Дана стаття придбала. Бачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 2 до 5 років або обмеження волі на цей самий срок для того, аби провести перевірку. Правоохоронці відкривають кримінальне провадження, збирають усі дані, і далі вже справа буде йти до суду.